В этом году Одессе исполняется 223 года. Ну а какая взрослая дама не любит песен? Бывают тренеры разные, кто-то сверкает алмазами, музыку пишет альбомами и деньги гребет миллионами. А наш тренер самый блистательный, веселый и обаятельный. Счастье свое в лицо мы знаем, Юра его называет. За нас вчера кому надо перезвонили. Да. Обо всем договорились. Ну и вы догадываетесь, у кого кубок. А кубок уже в нас вон тут вот. Ну, в смысле, в кишене вы тут ничего такого не подумайте. Загорецкая, вы зачем нашу форму надели? Так, то ж вы нам сами казали, в діти, що вони зараз голі вийшли. Почему ты в моем платье? Якби я знав, як застібати лівчик, ти зараз би взагалі тільки в трусах стояла. Вы зачем испортили нам эффектный выход? А, то ты и граф, я понял, по тексту. Вдягнули ваши шмотки, бо ми дебіли. Не... Не можем ваши речи відрізнити від своих. Короче, идем по сценарию. Ну что ж, Одесса мама, встречай серию голеньких миниатюр. Случай на утро после выпускного. Александр Леонидович, ну теперь я понимаю, почему вы учитель года. Случай в казино. Я ж говорил, ща попрет, а? Сейчас еще и платье отыграю, ну! Случай в очень большом торте. А у кого сегодня день рождения? Не знаю, но, наверное, очень уважаемый человек. Случай на похоронах. А, то вы не на ходу придумаете? Могли б тоді щось і посмішніше підготувати. Так, ідіть і переодівайтесь. Ну що ви, бродяги? Я не поняв, ви що тут сваритесь? Я коли вчора вам дзвонив, ви що мені сказали? Тренер, у нас все в порядку, ми репетируємо, ми одна команда. Ми просто вчора п'яні були. А зараз? А зараз... Ми теж одна команда. Згорецька, ну ви ж така крута команда. Ви ж команда з таким неординарним гумором. Ну, оці всі ваші прикольчики, всі вже чекають на них. Ну. Горбунович, не махайте дуже руками. Просто Святослава укачує. Морська хвороба. На морському вокзалі? Так. Красавчик! Передягайся! Поїхали! Вінницька, ну ви ж команда з досвідом, ви ж уже дорослі. Що ви на них звертаєте увагу? Це ж Загорецька. Та ну як не обращати внимання? Вони вчора на пляжі цілий день медузу в шорти засовували. Ну це такий дитячий прикольчик, чого ви ображаєтесь? Та при чому здесь ми? Вони самі себе засовували. Ну короче, ребята, у вас є якийсь нормальний номер? Політичний, дорослий?
Конечно, есть. Давай, вперед. Дорогие друзья, несмотря на то, что за Михаила Добкина внесли большой крупный залог, Верховная Рада уже репетирует прощальную песню для харьковского депутата. Под трибуной становится тише, депутаты в сторонке стоят. До свидания, наш харьковский Миша, возвращай депутатский мандат. Не грусти, улыбнись на прощание, всем коллегам ты руку пожми. Исполни простое желание, брата тоже с собой забери. Отлично, отлично, продолжаем дальше, все переоделись. Святослав, ты почему не переоделся? То прикол такий. Ну, що, типа, всі в свою форму перевділися, а він в іншу сукню. Святослав, ну їм не смішно. Типа, про Добкіна рвань була. Що ти сказав? Товариство. Що ми... Це його. Давайте будемо толерантні. Що ми будемо сваритись через те, що ви смішні пісні не вмієте писати? А то у вас прям шутка на шутці, да? Шутка на шутці – то типа шуточний секс. Шутка на шутці – шуточний секс. Клас! Взагалі, куди катиться юмор? Він не котиться, він типа плоский. Ну, Діма, ну чого ти? Піду їх заспокою. Ти поки що тут. То що, будемо сосатись? Да, звісно. А ти на людях не хочеш. Хочеш, після гри я заберу тебе на безлюдний пляж, де нікого немає. Який безлюдний пляж? Феодосію! Ми, типа, заходили до них в кімнату, а вони там слова повторювали. Рвань! Бред повний. Чуєте, братва? Я тут що подумав, кубок літній, по суті, бо він діє тільки літом, правильно? А то ж тільки серпень лишився, може то ну його нафіг напрягатись. Напрягатись? А ви, Загорецьке, типа напрягаєтеся, да? Напрягаються вінницькі, вони щось пишуть, це смішно. Ви ж нічого не пишете, ви з життя все переносите на сцену. І з цього типа сміються, тут сміються, десь в транспорті сміються, з вас навіть в церкві сміються, з оцих ваших прикольчиків. Шш, не махай руками. Коротше, я хочу сказати, що все, що ви робите, вінницькі так само можуть показати. Да не вопрос, случай в поліклініці. Слідуючий. Здравствуйте. Что вас беспокоит? Я плохо выговариваю буквы. Что-что? Я плохо выговариваю буквы. Буквы плохо выговариваю. Хорошо. Какие буквы вы плохо выговариваете? Ну? Бра, бре, бре, гря, дэр, зэл, ил, кан, мэн, ор, бэр, сэр, су, ча, ю, хай, чу, сы, ю, я, я, ю, я, я. Все? Все, ладно. Ну, поймите, это не для того, чтобы поржать. Ваша фамилия? Ну? Плохо, да, брат. Как? Плохо, да, брат. Через О? Через блин, пожалуйста. Где вы работаете? Да? Да, вы. Диспетчер в колл-центре оператора Life. Как вы с такой дикцией работаете в такой компании? Блин,
Алло, диспетчер прохолового аппарата. Нет, нет, это не проблема с дикцией, у нас всегда проблема со связью. Да-да, спасибо, но в ближайшее время мы вам перезвоним. Вот бачите, як вінницькі можуть, а ви що? Ану давайте, давайте що-небудь таке серйозне, політичне, доросле. Давай, давай. Коротше, Гройсман і Порошенко. Ну, понимаешь. Святослав, не Ельцин. Ти Гройсман. Я Порошенко. Добрий вечір. Ти обережніше з пародіями. Бо зараз тебе Алла Пугачова украде. Дорослий гумор. Ну та як мені його показувати? Отак ви і показуй, коротше. Я просто ніколи не бачив Гройсмана. Тому я собі його щось отак от і уявляю. Коротше, цей... Гройсман, Гройсман. Бюджет, що-то там. Що-то мало, мало. Сложно. Короче, бабосики тю-тю. То погана новина. Ну не йде нам той прикол. Що нас вбити? Тепер іди і клич назад тих професійних гумористів. А то типа Савченко. Тоже фігню несе. Ну що? Що за Горецька? Облажались? Так. Давайте ще ви зараз щось покажіть і їдемо додому. Огромной популярностью на канале 1 плюс 1 пользуется шоу «Голос країни». Ну а у нас сегодня супер-прем'єра «Танці країни» і несменний ведущий Юрій Горбунов. Добрий вечір, шановні пані та панове! На каналі 1 плюс 1 нове супершоу «Танці країни», де кожен з вас може отримати величезну купу грошей або опозоритись на всю країну. Зараз ми бачили, як Віктор Павлік вкотре не потрапив на телебачення. Але сліпе прослуховування продовжується, і ми зустрічаємо нашого наступного учасника. Увага на екран! Матвію Безрученко, 36 років. Доля зіграла з ним злий жарт ще при народженні. Матвій народився у горішніх Плавнях. Матвій крав гроші у своїх батьків, тому і виріс у бідній родині. В дитинстві Матвій захоплювався футболом і навіть потрапив у поле зору футбольного клубу «Чорноморець». Але батьки хотіли, щоб у Матвія все ж таки було майбутнє. Рік назад, на День міста, у великій черзі до безкоштовного туалету, у Матвія відкрився хореографічний талант. Матвій Безрученко прийшов на проєкт змінити свою долю на краще. Матвій Безрученко. Горішні Плавні. Отже, пані та панове, зустрічайте! Матвій Безрученко! Ну, судя по перегару, это народник, да? Народник. Не исключено, коллега, да. Интересно. Это импровизация или он связки порвал? Загорецкая, чё вы к нам в номер выперлись? Мы пришли подивитися на дно.
лагодно. Гумористичне? Що ви тут робите? То якби наша територія. Загорецька, ну чого ви реально, ну чого ви знову випирилися на сцену? Ну в Вінницькій показували крутий номер, танці країни, це реально смішно. Їх взагалі на літній кубок взяли, бо вони смішні. І вас так само взяли на літній кубок, бо ви смішні. Ну. А тебе чого взяли? О, братішка. Да тут зараз буде батл. Вибирай який? Ну, давай танцювальний. Давай ти починай. Та не вопрос. О, да, да, да. Ай! Вітаю, ти виграв. Загорецька, ну серйозно, чого вам постійно щось не подобається? От що вам не подобається у Вінницьких? Все подобається. В мене там навіть тьолка грає. Вінницькі, що вам не подобається в Загорецькій? Ні, ну лично мені не подобається, що я тьолка от этого мальчишки із цієї команди. Так в чому проблема? Святослав, переходь до Вінницьких. Я знав, що ти проб'єшся. Я тут стану. Слухайте, Вінницькі, в нас з приколами проблеми. Давайте підсилимося приколістом. Шутка на шутці, шуточний секс. Короче, Загорецька, удачі в сезоні. Шановні пані та панове, ви знаєте, надзвичайно приємно і почесно бути тренером у третьому сезоні цих фантастичних команд. І сьогодні на літньому кубку наш виступ схожий на чайку. Ліве крило – Вінницьке, праве крило – Загорецька. І ось летиться півтора крила чайка над Чорним морем, над морвокзалом. Люди добрі, скажіть, будь ласка, невже вам їх не жалко?